З молитви «Отче наш» за припинення коронавірусу, до якої долучився весь світ, 25 березня стартувала зустріч очільника Закарпатської ОДА з духовенством краю. «Отче наш, іже єси на небесах, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, яко на небесі і на землі». Спільно з представниками різних релігійних конфесій обговорили ситуацію з коронавірусом та заходи протидії його поширенню, зокрема діяльність храмів під час карантину. «Нам дуже важливо зараз спрацювати от в найближчі два тижні для того, щоб не відбувалося розповсюдження. Максимально зупинити контакти між людьми. Звертаюся до вас, щоб максимально перевести свої служби в онлайн-режим. Свого боку, я вчора звернувся на всі телеканали наші і попросив їх в межах доби виділити одну годину часу для того, щоб транслювати через телебачення служби». До слова, богослужіння з минулої неділі вже транслюють на каналі М-Студіо. Як приклад того, що при бажанні можливо організувати роботу з дотриманням карантину у доступний для краян спосіб. «В неділю, вже минулу, була трансляція богослужінь і православних, і греко-католицьких, і римо-католицьких, що є можливість для тих, які не можуть слідкувати онлайн, тобто не мають можливості по інтернеті, що могли дивитися, що молимося і далі, але вірники слідкують онлайн. Що наші церкви не є закритими для богослужінь, богослужіння йдуть, тому що ми не перестаємо се молити, але як законопослушні робимо всі заходи для того, щоб не виставляти людей на ризик. Церква є відкрита, люди можуть прийти помолитися, але в часі богослужень церква є закрита. Щоб не було так, що сповідають без маски, що і той, хто сповідається, має бути на відстань і мають мати маску і священник». «Звертали до своїх прихожан із проханням бути законопослушниками, а не закононарушителями, і тим більше церковні служби продовжувати і храми не закривати. Мова не йде про скупчення народу, а мова йде про те, що кожна віруюча людина має знати, що двері храму відкриті. Проводимо служби кожні вихідні і не нарушаємо законодавство. Тільки в рамках законодавства, де всі предписання як лікарів, так влади строго виконуються, але молитва продовжується. Не більше 10, всі інші в онлайн. Кожен очільник конфесії перед законом відповідальний. А хто буде порушувати, законодавство не міняється від того». Трансляції богослужінь на каналі М-Студіо триватимуть і надалі. Більше того, відтепер щонеділі до літургії можна буде долучитися і через ефір радіо Закарпаття ФМ на хвилі 101.9, Світ ФМ на хвилі 107.8 та 104.7, версія ФМ 101.6, а також через Слатіна ФМ, яка охоплює Тячівський та Рахівський райони. Хрещення, вінчання, відспівування, поховання та інші обряди проводитимуться за загальними правилами. Не більше 10 осіб і за наявності усіх засобів захисту і дотриманням відстані. Головне питання, яке наразі хвилює краян, як під час карантину відзначатимемо Великдень. І що є 4 тижні, дуже важко сказати. Я не можу уявити собі Пасху без богослужінь. Якщо буде карантин, ясно буде, що не можуть бути богослужіння у храмі для такого скупчення людей. Будемо видіти, як воно се розвине. «Пасха – це святе. І якось пройти мимо, я боюсь сказати так, м'яко кажучи. І ми вирішуємо, як зробити так. По-перше, щоб Пасха була Пасхою, а Пасха наша Христос заклан за нас. І причастя, щоб воно було причастям, а не в онлайн. І як це зробити, думаю, що ми знайдемо той спосіб, який не буде порушувати законодавство, але буде звершуватися священна дія так, як вона повинна звершуватися». Наразі чіткої відповіді щодо святкування Пасхи священнослужителі не надали. Кажуть, працюють над цим питанням.